Анжеліна Анісімова – переселенка з Енергодара. Дівчина – учасниця нового проєкту «Фізична адаптація через плавання», який стартував у Запоріжжі для дітей військовослужбовців та ВПО. Оцей басейн дуже подібний на басейн в моєму місті, так все по-рідному. От вода, вона так заспокоює, всі мишці розслабляються, тебе мозок відключається і повністю на релаксі. До Запоріжжя Анжеліна разом із сестрою евакуювалися влітку 2022 року. А от їхні батьки залишилися в тимчасово окупованому Енергодарі ще рік. Працювали на Запорізькій атомній електростанції. Через поганий зв'язок з рідними майже не спілкувалися. На виїзді з міста, коли там, ну, в Кам'янку там їздили, до родичів теж. Перевіряли телефони, якщо в телефонах щось є, то забирали і пресували. Звісно, було пресування на бік моїх батьків за російські контракти, за паспорт російської держави. Мої батьки не хотіли цього робити, їх примусували. Потім їм сказали, що, ну, якщо ви не зробите, то все. На заняття з плавання прийшов і переселенець з Мелітополя Олександр Белих. Його батько нині боронить країну, а хлопець разом з мамою та п'ятирічним братом майже рік їздили в Україну, аби знайти новий дім. Нині ж родина живе у Запоріжжі, а Сашко навчається в спортивному ліцеї. Єдине, що мені допомагає від стресу, коли я думаю, що мій папа може погибнути кожен день на війні. Єдине, що мені допомагає, це вода. Тобто вона розслабляє. Она мені допомагає, я просто кайфую від того. Безоплатний проєкт «Фізична адаптація через плавання» для дітей-переселенців та військовослужбовців віком від 8 до 15 років триватиме впродовж 3 місяців. Його організував срібний призер Олімпійських ігор плавець Денис Силантів. Каже, це вже другий проєкт з фізичної та психологічної реабілітації. Торік в ньому взяли участь понад 200 дітей. Це діти вимушених переселенців, які постраждали від бойових дій, які були вимушені покинути регіони Донецької, Херсонської, Запорізької області, приїхати сюди в Запоріжжя. От діти військовослужбовців, батьки яких сьогодні захищають нашу державу. У нас були діти, які постраждали від поранень, від уламків, осколків. От і після операцій вони дуже гарно тут реабілітувалися під час занять. Тобто вони не тільки поліпшили своє здоров'я, вони більш впевнено себе відчували після цих занять. Діти психологічно змогли відновити своє здоров'я. Олена Лисенко, Суспільне новини, Запоріжжя.